І заговорив Господь до Мойсея, кажучи: «Промов до синів Ізраїля, щоб завернули та отаборились перед Пігахіротом, між Мігдолом і морем, перед Ваал-Цефоном, навпроти нього край моря отаборитесь». І подумав фараон про синів Ізраїля. Заблукались у краю, пустиня затиснула їх у собі. Я ж закам'яню серце у фараона, щоб ганявся за ними, і прославлюсь на фараоні і на всьому його війську, і зрозуміють єгиптяни, що я Господь. Так і вчинили. І сповіщено царя єгипетського, що народ утік. Тоді обернулося серце фараона та його слуг проти народу, і вони сказали: «І що ж ми наробили, що випустили Ізраїля з нашого підданства?» І повелів запрягти свою колісницю, і взяв з собою своїх людей, зібрав також 600 колісниць добірних та всі інші колісниці єгипетські і бійців до кожної. Господь же закаменив серце у фараона, царя єгипетського, і погнався він за синами Ізраїля, що походували під рукою високою. Єгиптяни ж погналися за ним, і наздогнали їх фараонові коні, колісниці, комонники та військо, як таборували при морі коло Пігахіроту навпроти Ваал-Цефону. І як наблизився фараон, підвели сини Ізраїля очі, аж ось єгиптяни женуться за ними. І злякалися сини Ізраїля вельми, та й заголосили до Господа, та й кажуть до Мойсея: «Хіба тим-то, що немає в Єгипті кладовищ, ти позабирав нас умирати в пустині? Що ж це ти накоїв нам, що вивів нас із Єгипту? Хіба ми тобі цього не казали ще в Єгипті? Дай нам спокій, ми будемо єгиптянам служити, бо ж краще нам бути в неволі, ніж гинути в пустині». Відповів же Мойсей народові: «Не бійтеся, стійте на місці, то побачите, що зробить Господь, щоб вас сьогодні спасти. Бо тих єгиптян, що їх бачите сьогодні, не побачите більше вовіки. Господь бо воюватиме за вас, ви ж будьте спокійні». І сказав Господь Мойсеєві: «Чого голосиш до мене? Вели синам Ізраїля, нехай вирушають. Ти ж підійми твою палицю та простягни твою руку над морем, і розділи його, і нехай сини Ізраїля сушею пройдуть через середину моря. Ось я закаменю серце єгиптян, і вони підуть за вами слідом, і тоді покажу на фараоні і на всім його війську, на колісницях і на вершниках його мою славу. І взнають єгиптяни, що я Господь, як покажу на фараоні, на колісницях і на вершниках його мою силу». І повернувся тоді ангел Божий, що йшов поперед табору Ізраїля, та й спинився позаду них, і стовп хмаровий, що йшов перед ними, спинився позад них. Він спинився поміж єгипетським табором та ізраїльським табором, і була хмара темрявою для одного табору і світлом для другого. І не наближався один табір до другого всю ніч. І простяг Мойсей руку над морем, і відганяв Господь море всю ніч сильним східним вітром, і зробив море сухим, і води розділились. І сини Ізраїля увійшли і йшли серединою моря по суші. Вода була для них стіною праворуч і ліворуч. Єгиптяни погнались і рушили слідом за ними всі фараонові коні, колісниці і вершники всередину моря. Вранішню сторожу глянув Господь із вогненного та хмарового стовпа на єгипетський табір та й стривожив його. Позагальмовував колеса їхніх колісниць так, що ці з трудом просувалися наперед. І закричали єгиптяни: «Спасаємось перед Ізраїлем, бо Господь воює за нього проти єгиптян». Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Простягни руку над морем, і нехай води хлинуть назад на їхні колісниці і на їхніх вершників». І простяг Мойсей руку над морем, і на світанку воно повернулося знову на своє звичайне місце. Єгиптяни ж, утікаючи, йшли йому назустріч. Отак-то кинув Господь єгиптян усередину моря.
злились води знов докупи, та й затопили колісниці, вершників та все фараонове військо, що ввійшло було за ними в море. Ані один із них не зостався. Сини ж Ізраїля йшли по суші, посеред моря, і води для них стояли, як стіна, праворуч і ліворуч. Отак вирятував Господь у той день Ізраїля з руки єгипетської, і побачив Ізраїль єгиптян мертвими на березі моря. І як побачив Ізраїль, з якою потугою Господь побив єгиптян, став народ боятися Господа, та й повірив Господеві і слузі його Мойсеєві. Цей уривок є особливим, бо він є немовби логічним завершенням попередніх багатьох глав з книги Виходу про те, як Господь рятує свій народ з єгипетської неволі. І рятуючи, Господь застосовує різні способи. На початку він дуже м'яко, спокійно намагається достукатися до фараона, до серця народу, щоб вони просто відпустили ізраїльський народ і дозволили їм вийти. І коли це не вдається, тоді Господь кожного разу немовби збільшує цю міру, збільшує різні кари, які падають на єгипетський народ. І завершальною, останньою карою, найстрашнішою, можна сказати, є смерть усіх первенців у Єгипті, в тому числі з первенцем фараона. І лише після того фараон немовби ламається, він дозволяє, щоб ці раби вони пішли, вийшли з його царства. Але що відбувається далі? Пізніше він починає знову ж таки сумніватися, фараон хоче їх повернути. І, власне, 14 глава книги Виходу описує нам про те, що фараон, котрий дізнається, що народ втік, пішов, він починає назад повертатися до тої самої думки. І він вирішує, що потрібно наздогнати Ізраїль, його повернути назад в це рабство. І що цікаво, коли ізраїльтяни чують, що за ними розпочинається погоня, вони чують шум цих коліс, колісниць, які за ними женуться, вони починають лякатися. І що цікаво, що Мойсей, звертаючись до народу, перше, що він говорить в 13-му вірші, він каже «не бійтеся». «Не бійтеся», а в наступному, 14-му вірші, каже «будьте спокійні, бо Господь воюватиме за вас». Це насправді дуже сильні слова. Це насправді дуже такі слова, які мали би підсилити народ, дати йому надію. І, в принципі, Мойсей це говорить, щоб заспокоїти народ і себе, і тоді починає сам звертатися до Бога, молитися, щоб Господь справді порятував цей народ. Але, як бачимо далі з цього уривку, Господь вже має план для цього народу, як його врятувати. І хоча виглядає, що ситуація зовсім безнадійна, тому що з однієї сторони величезне море, позаду величезна армія, і посередині між ними оця горстка людей, котра не здатна протистояти ані армії, ані має човнів чи кораблів для того, щоб переплисти це море. І тоді Господь починає, немовби, втручатися в цю природу. Він робить так, щоб, немовби, ці води вони розійшлися, щоб вони стали суходолом для цього народу. І що цікаво, Бог робить так, щоб ці колісниці фараона, вони не могли наблизитись впритул до народу, вони не змогли його знищити. І таким чином, як каже нам біблійний текст, що Господь стає поміж єгипетським табором і ізраїльським табором, і хмара, цей стовп, який стояв, був темрявою для єгиптян і світлом для ізраїльтян. І таким чином, поки Бог, власне, цим вітром розганяв ці хвилі моря, народ чекав, тобто Бог не дозволяв, щоб це зіткнення, воно відбулося. І лише тоді, коли вже море, скажімо, стало суходолом, тоді Господь виглянув з вогняного і хмарного стовпа водночас, які мали, так мовити, два вигляди для різних народів, і тоді він робить те, що вони починають рухатися, ізраїльський народ, а ізраїльтяни починають страхатися. І дуже цікаво, що вони немовби підтверджують те, що Бог обіцяв Мойсеєві. Вони кажуть у 25-му вірші, бо Господь воює за Ізраїля, спасаємося перед ним. І тоді в них починається страх. Але для народу ця подія, вона стає можливістю перейти ці бурхливі води, пройти їх і, власне, врятуватися. І натомість, коли єгиптяни доходять до середини цього моря, коли вже ізраїльтяни є на березі, це море, воно закривається. Воно закривається, затоплює, і всі вони гинуть.
І можна тільки уявити радість ізраїльтян, які вже, напевно, не мали надії на те, що вони будуть врятовані. Вони вже дорікали Мойсеєві. Вони йому говорили про те, що хіба ми не могли померти в Єгипті. Нам було б там простіше, ми там працювали. Так, ми були народом, який нищили, але ми мали хоч тимчасовий спокій. І вся ця затія Мойсея їх рятувати, вона в даний момент, в момент перед Червоним морем, вона виглядала їм чимось таким дуже неприємним і тим, що могло закінчитись смертю для всіх. І єдиний Мойсей, попри все, зберігає спокій і намагається показати народу, що так, є небезпека, але той, хто йде з нами, той, хто нас захищає, той, хто нас оберігає, він нам допоможе пройти. І ця холодність, так би мовити, розуму, ця зосередженість і довіра, що найважливіше, на Бога, вона дозволила Ізраїлю не зробити багато помилок. Вона дозволила їм пройти і бути спокійним, і справді не боятися. І цей заклик, який говорить Мойсей, він багато разів буде повторюватися в історії ізраїльського народу, чи з уст пророків, чи з уст інших біблійних книг. І постійно це «не бійтеся» буде означати, що ми можемо не боятися тоді, коли Бог є з нами. І тому сьогоднішній наш молитовний марафон, який ми продовжуємо, він націлений, щоб молитися за тих провідників, за тих, хто є відповідальний, за тих, хто мав би для нашого народу давати впевненість, хоча б надію, і показувати, що справді ми не боїмося, тому що сьогодні з нами є разом Господь.